Вітаю, Одещина. Сьогодні вранці зі сторони окупованого Криму противник намагався нанести ракетний удар з бойового комплексу «Бастіон» по Одеській області. Одна ракета впала в воду, інша була збита нашими підрозділами протиповітряної оборони. Зустрівся з віце-спікерами сеймів Польщі та Литви. Обговорили плани майбутньої побудови житла для вимушених переселенців та питання підтримки України у наданні нам статусу кандидата у члени ЄС. У сусідній області ворог намагається прорвати нашу оборону, завдаючи ракетно-артилерійських ударів та активно використовує танки. Але дякувати нашим захисникам та джавелінам противник продовжує втрачати техніку і живу силу. Бережіть себе, тихої вам ночі, слава Україні!